Більше про безпекову ситуацію в країні і постачання західного озброєння буду говорити з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і головою постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Я вас вітаю, пане Єгоре, дякую, що знайшли час з нами зустрітися і вітаю вас із рішенням Євросоюзу і з рішенням республіканців і демократів все ж таки відкласти Різдво для себе, канікули різдвяні. Але перш за все хочу поговорити все ж таки про фронт. У вас є чимало побратимів, з якими ви служили в попередні роки, які нині на фронті. І ви нещодавно написали оцей жахливий випадок про те, що вони використовують наших полонених військовослужбовців щитом в атаках. І в попередні роки вони це вже застосовували, коли зводили укріплення. Що вам відомо про нинішній стан в російських військах? Що можна розказувати про їхні потужності і те, які в них резерви бронетехніки? Вони перелаштовують свою економіку, вони збільшують своє виробництво, вони використовуються більше дронів і РЕБів для того, щоб глушити наші дрони. Тобто, в принципі, не тільки ми збільшуємо роль, скажімо так, FPV-дронів, тих самих дронів камікадзе або дронів бомберів, або дронів для розвідки наших, але й вони. Це значно впливає на перебіг подій на полі бою, тому що вони нас бачать, ми їх бачимо, і в принципі ані вони, ані ми не можемо згуртувати там якийсь ударний кулак для того, щоб пробити їхню оборону і піти єдиним фронтом. Тобто сьогодні це така одна з великих проблем. Щодо бронетехніки, вони також збільшили виробництво, але все одно їхні потужності, ну, лімітовані, умовно кажучи, мають свої границі. Про яку кількість танків, наприклад, на рік йдеться? Той самий Уралвагонзавод, який виробляв до цього, до 2022 року, 100 танків на рік, зараз може виробляти 300 танків. Тобто це збільшення в 3 рази, але все одно це не покриває те, що вони втрачають сьогодні на полі бою, знову ж таки, через використання нами і FPV-дронів, і артилерії, і інших засобів, якими ми засобів ураження бронетехніки. Але це не означає, що вони провалюються в кількості бронетехніки, тому що, на жаль, все ще залишається дуже багато бронетехніки, законсервованої ще з радянських часів. Це і 72-й танки, Т-72, і 64-й, і 62-й танки. Тобто ще вистачає, на жаль, заліза, яке вони, не всі ці танкові полігони, які ми бачимо, в принципі, з спутникових знімків, використовуються один по одному танки, я маю на увазі, що всі вони в такому стані, що можуть бути використані. Ні. Вони там з 5 танків, умовно кажучи, там, збирають один, але це все одно, якщо там у них 10 тисяч танків, а приблизно така кількість була на зберіганні, це ще дуже багато ресурсу, який вони надсилають і надсилають в Україну. Видання «Більд» написало, що Путін планує війну щонайменше до 2026 року. Які апетити Кремля, на які регіони можуть проявитися вже наступного року? Тут питання не в регіонах. Тут питання в тому, те, що він планує, це одне. А чи будуть у нього ресурси для цього? Це інше. Так, у них збільшення в декілька разів оборонного бюджету на наступний рік, який складає третину їхнього бюджету, який 112 мільярдів доларів на наступний рік складає. Це суттєве збільшення, це дуже суттєве збільшення. Але потрібно розуміти, що і надходження до бюджету у них зменшується. Тому на короткому проміжку можна вижити все з економіки, і я думаю, що в них більше на це ставка. Зараз вони залякують, зараз вони розуміють, що у них потрібно протягнути до їхніх виборів, так званих виборів, або призначення, перепризначення да, Путіна. Потім, я думаю, що буде оголошена додаткова мобілізація. Вже не так вибірково, як вони це роблять, для того, щоб не було таких соціальних бунтів. І потім їм потрібно протягнути до виборів Сполучених Штатів. Я думаю, що ось це їхній основний план, не на 26-й рік. Тому що ми бачимо, незважаючи на те, що вони малюють зараз в своїх звітах за минулий рік, ми бачимо зменшення, суттєве зменшення надходжень від
нафтогазової галузі. І це, звісно, що недоотримання до бюджету. Вони використовують свої золотовалютні, не золотовалютні резерви, так званий фонд благополучія. Його не вистачить там надовго. Це не означає, що вони слабкі, що вони зараз рухне щось, але до 26-го року економічно у них, якщо така тенденція буде зберігатися, у них ресурсів не буде. Будуть людські ресурси, але економічних і військових ресурсів не вистачить на це. Тому я думаю, що їхня стратегія зараз – це протриматися до виборів, тобто до осені 2024 року, а там вони сподіваються, що зміна влади призведе до зміни позиції щодо підтримки України в Сполучених Штатах, і тоді їм буде простіше. Вони сподіваються, судячи по всьому, що цієї підтримки вже не буде. Можу послатися на прес-конференцію Путіна підсумково, де він просто радів і констатував, що Захід перестав допомагати, а все, що мав, вже надав з озброєння. І от в Інституті вивчення війни теж пишуть про те, що ціль Путіна не стільки захопити території, скільки оце досягти цієї відмови від допомоги. Тим не менш, ми спостерігаємо всі, як Конгрес і Сенат то йдуть на канікули, то не йдуть на канікули. Можливо, вони і почули теж Путіна і відмовилися йти на канікули. 200 мільйонів вже маємо підписані Джо Байденом військової допомоги. Ще 800 – це в рамках бюджету Конгрес ухвалив. Мільярд. Що передбачається з цієї військової допомоги нам надати, якщо можна озвучити? Ну, виходячи з того, що сума не космічна, і виходячи з того, що нам потрібно постійно на полі бою, перш за все, снаряди, то я думаю, що вона буде складатися зі снарядів, вона буде складатися з допомогою по ракетам для протиповітряної оборони. Ну, тут такі базові речі, які нам допомагають протриматися. І знову ж таки, я наголошую, що це ми вибираємо ще бюджет 2023 року, який просто розтягують через те, що не проголосований фінансовий 24-й рік, який починається з жовтня. Тобто ми в жовтень, листопад, грудень вже живемо, розтягуючи ту військову допомогу, яку нам надають Сполучені Штати, той пакет, який був проголосований у 23-му році. Фінансової допомоги ми не отримуємо. І у нас в цьому є велика проблема. І тому ми і просимо наших партнерів в Сполучених Штатах на будь-якому рівні. Президент там нещодавно був, виступав перед сенаторами. Ви їздили, наскільки я знаю? Ми їздили, да. Я постійно на зв'язку з своїми друзями-конгресменами. Ми постійно говоримо з нашими сенаторами. Сенатори, в принципі, більш відкриті, тому що Сенат зараз демократичний, Конгрес республіканський. Вони відкриті, вони розуміють, в чому проблема, що ну, це для нас критично. Так, ми, я думаю, що там січень ще протягнемо, але ж ми розуміємо, що між прийняттям рішення та виділенням грошей також є якийсь термін. Тому ми дякуємо МВФ, Японії, Норвегії, які зараз там готові нам додати ці гроші, і ми перекриємося. Але дуже важливо, щоб отримали це рішення в Сенаті та Конгресі. І я дуже сподіваюся, що наступний тиждень нам принесе позитивні. Ще ми сподіваємося на європейські 50 мільярдів. Зараз перервемося на сюжет саме про це. У Брюсселі завершився дводенний саміт лідерів Євросоюзу, вирішальний для України та самого ЄС. Ця зустріч, попри скептичні прогнози через позицію Угорщини, відкрила Києву та Кишиневу шлях до переговорів про вступ. Євросоюз довів, що може знаходити вихід із ситуації навіть за складних обставин, кажуть лідери ЄС. Проте не всі рішення стосовно України вдалося довести до кінця. Зависло у повітрі питання про допомогу на 50 мільярдів євро. Як його будуть вирішувати? Чим цей саміт здивував європейських лідерів? Дивіться далі в нашому огляді. Дивовижний політичний процес. Ще вчора ми обговорювали перешкоди, які треба здолати для позитивного рішення щодо України, Молдови та Грузії. А сьогодні уже святкуємо. Так, я справді пишаюсь тим, що я європеєць. Так емоційно литовський президент прокоментував головне рішення цього саміту – схвалити пакет розширення Євросоюзу. Позитивний результат став несподіванкою для самих лідерів ЄС, адже до останнього їхній угорський колега запевняв, що накладе вето на це рішення. Перерва, яку собі зробив Віктор Орбан під час голосування за розширення ЄС, і якою скористалися інші учасники засідання, стала вирішальною.
ідею йому підкинув німецький канцлер Олаф Шольц. Я не називав би це хитрощами. Це рішення, яке ми одностайно ухвалили згідно з нашими правилами. Але це не те, до чого варто вдаватися щоразу. Орбан, який ще в день голосування обіцяв своїм виборцям, що не допустить початку переговорів з Україною, після прийняття рішення пояснив, що воно було настільки поганим, що він вирішив не бути до нього причетним. Але після бійки кулаками не махають, коментує бельгійський прем'єр Олександр Декро. Єдине, що має значення, це скористалися ви правом вето чи ні. Якщо ви стаєте частиною процесу ухвалення рішення, це означає, що ви з ним погоджуєтесь. І після цього просто треба тримати язика за зубами. Я не мав цього казати. Ще одне критично важливе для України питання – виділення 50 мільярдів євро на 4 наступні роки – не вдалося погодити. Хоча Київ так чи інакше отримає ці кошти, каже голова Євроради Шарль Мішель. Головне, що цю пропозицію погодили 26 країн-членів. Вона дуже добре збалансована. З одного боку, вона демонструє відданість підтримці України з пакетом на 50 мільярдів євро, а також враховує такі пріоритети, як міграція та оборона. Найближчими днями ми оголосимо про надання останніх 1,5 мільярда євро для України, які були закладені в мікрофінансову допомогу на 2023 рік. Це допоможе Україні фінансувати потреби на початок наступного року. Мета – закласти цю суму в бюджет ЄС. Єврокомісія пропонує виділити Україні кредитів на 33 мільярди євро і ще 17 мільярдів грантів. Перегляд кошторису вперся в позицію Угорщини. Другий раунд дипломатичного двобою з Орбаном відбудеться в січні. Це буде позачерговий саміт, присвячений суто бюджетному питанню та затвердженню фінансового інструменту для України. Лідери сподіваються, що це вдасться зробити все-таки одностайним рішенням усіх країн-членів ЄС. А ні, то скористаються іншою схемою – виділять кошти поза бюджетом. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Продовжимо говорити про наші європейські перспективи з нашим гостем в студії Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Перш ніж перейти по суті до питання, хотіла спитати, як ви це дізналися і взагалі для вас це рішення Євросоюзу було сюрпризом? Було полегшенням, скоріше. Тому що дійсно напередодні були неоднозначні, скажімо так, сигнали з Брюсселя про те, що може все зірватися саме через позицію Угорщини, а потім ще і Австрії, яка також виступала. Ну і плюс ми розуміємо, що є зміни в зовнішній політиці ще деяких країн, наприклад, Нідерланди, наприклад, Словаччина, наша сусідка. І через це там внутрішні процеси змінюються. Але, бачите, все ж таки вмовили вийти розбійника Орбана з зали, я так розумію, і отримати все ж таки це перший крок на нашому поступі в НАТО. Нашому. Тому що це дійсно історичне рішення, але це тільки-тільки початок. Механізм запущений. Да. І я так розумію, що назад він не може бути відкручений вже. Тому він може, знаєте, тягнутися. От цікаво, дуже, скільки дуже, він дуже може тягнутися. Це ж також питання внутрішнього консенсусу в Європейському Союзі. Ну от Орбан і сказав пізніше, що я вийшов, тому що я в будь-який момент можу заблокувати вхід. На жаль, нам доведеться мати справу ще з Орбаном, а може не тільки з Орбаном, на протягом всього цього часу нашого вступу до ЄС. І, в принципі, і після вступу, тому що ви бачите, що він може блокувати всередини будь-які рішення, і в тому числі для рішення, що стосується і європейських країн, в тому числі Європейського Союзу. Тому у нас немає іншого вибору, у нас немає, на жаль, інших сусідів. Ми маємо співпрацювати з ними і знаходити, як, скажімо так, важелі впливу на них. І я думаю, що не тільки фінансові, насправді. Але лідери Євросоюзу вже озвучили такий підхід, як голосування кваліфікованою більшістю. А які шанси, що це можуть задіяти? Ви знаєте, я чую і про такий підхід і в ЄС, і в НАТО. І, тому що в НАТО, як ми знаємо, всі важливі рішення приймаються виключно консенсусом. Саме тому був створений Рамштайн,
тому що знали, що не всі країни проголосують за надання допомоги на майданчику саме НАТО. І, до речі, це те питання, яке попередньо виносилося в фінальне комюніке саміту в Вільнюсі, але не було погоджено, тому саме зміна підходів до голосування. Саме більшість. В Європейському Союзі через те, що вони стикаються з цими проблемами також, і, в принципі, з тими самими країнами, через ці самі країни з такими ж тими самими проблемами, вони шукають рішення. І я не знаю на сьогоднішній день, яка процедура, не те, що яка процедура, і на якому етапі зараз це приймається, власне, також голосуванням. Але те, що вони це вже розглядають, як один з варіантів виходу ситуації, це позитивний сигнал для нас. Отже, 50 мільярдів. Ви сказали, що це велика проблема буде, якщо ми живі кошти не отримуємо для нашого бюджету. Да. Яка, наскільки це велика дірка, що вона не покриває? І є альтернативи, коли напряму з країнами якось домовлятися? Є альтернативи. Це дійсно велика, ну давайте так, більше 50%, майже 60% нашого бюджету – це фінансування армії. Це все, що ми заробляємо всередині країни, це всі податки, збори, митні збори, тому що жодна країна нам не допомагає фінансувати нашу армію напряму. Все, що йде від наших партнерів, воно покриває інші витрати. Соціальні виплати, пенсії, пенсії на утримання і так далі, і так далі, і так далі. Зарплати вчителям, зарплати лікарям. Вона складається з декількох траншів. Європейського траншу, траншу від Сполучених Штатів, МВФ, ну і двосторонньої помощі, допомоги з боку наших партнерів інших, таких як Японія, наприклад, таких як Норвегія і так далі. Тобто на сьогоднішній день нам потрібно 41 мільярд на наступний рік. Це дефіцит 41 мільярд доларів на наступний рік, який ми маємо покрити, ось збираючи ось ці всі, всю цю допомогу. 11,8 мільярдів надає, я сподіваюся, да, в цьому пакеті на 61,8 мільярд доларів Сполучені Штати. Зараз веде перемовини, яку долю з тих 50, які заплановані на 4 роки допомоги Україні, буде закладено в 24-й рік, там 12-16, може більше мільярдів. Ну і інше, це там МВФ 5,4 мільярди, 4,5 мільярди, це Японія, знову ж таки, там, і, ну і інші країни, десь 1-2-3 мільярди і так далі. Тобто це все, що ми збираємо по всьому світу для того, щоб наша економіка працювала, щоб, в принципі, виплачувалися пенсії, зарплати, дотації і так далі. Чи буде позитивним рішення в Сполучених Штатах Америки? Спробуємо дізнатися від нашого спецкора. Остання спроба. Сенатори-демократи не хочуть йти на різдвяні канікули і закликають початок наступного тижня зробити робочим, а отже спробувати таки розглянути пакет Байдена, в якому допомога і для України. На заваді неузгодженість щодо кордонів. Саме через неї не набралося голосів, але Білий Дім вже найближчими днями може представити новий проєкт врегулювання міграційної кризи, що здатен розблокувати українське питання. І за ситуацією слідкує у Конгресі наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Від нього дізнаємося деталі. Отже, Діма, які останні новини? Іра, пане Ігоре, рада до вас приєднатися. У вас хороша, цікава і фахова дискусія, бо дуже часто про Америку, про допомогу взагалі говорять, не дуже розуміючись. Ну, я щасливий, що можу приєднатися. Дивіться, що відбувається, що найголовніше. В Конгресі зараз, я був сьогодні першою людиною, яка взагалі зайшла в будинок. Будете сміятися, ну, окрім охорони, є на вході спеціальний папірець, коли приходиш на робочий час, маєш записатися. Я сьогодні записався, я був під номером 1, і було це, ну, не дуже рано вранці.
Палаті. До чого це кажу? Що бачите, порожні коридори, порожні кабінети. П'ятниця, субота, неділя, немає жодної людини в Конгресі, маю на увазі або конгресменів, або навіть працівників апарату. Є шанс, і шанс великий, що з понеділка вони все ж таки можуть повернутися, бо були плани поїхати на різдвяні канікули. Лідер демократів в Сенаті Чак Шумер заявив, що він наполягає, він просить своїх колег, він просить Сенат із 18-го щонайменше до 22-го зібратися і попрацювати. Ну і ми розуміємо, для чого зібратися. Для того, щоб розібратися із цими всіма міграційними проблемами, можливо, домовитися із Білим домом. Ну і якщо це станеться, то тоді вже домовитися щодо величезного пакету Байдена, 100-мільярдного пакету, в якому гроші і для України. Що ще знаємо? Сьогодні з'явилася інформація в американських медіа з посиланням на чиновників американської адміністрації, що, скоріш за все, 17-18 грудня вже може з'явитися узгоджений документ, ну, щонайменше узгоджений між Білим домом і Сенатом, щодо вирішення міграційних проблем. Якщо текст задовольнить, ну, не тільки демократів, там голоси були, але й республіканців, нагадаю, що не менше 9 голосів мають дати республіканці, щоб набрати 60 і щоб пакет затвердити. Хочу вам сказати, що, знаєте, щодо міграції, проблема величезна. Навіть дуже проукраїнські конгресмени, навіть максимально проукраїнські конгресмени зараз виходять, зараз пишуть пости і кажуть, що вони не даватимуть голоси, якщо не вирішиться проблема із кордонами. Ну, наприклад, Лінсі Грем, всі його знають, знають, наскільки в нього антиросійська позиція, знають, наскільки він щиро, не з політичних міркувань, а щиро підтримує Україну. Ну, ось сьогодні він якраз написав, процитую, потрібен план захисту нашої країни. Якщо США не змінять політику щодо кордонів, то буде повторення трагедії 11 вересня. Каже, кордон повністю відкритий, через нього рухаються терористи. Ну і тому, поки питання не врегулюють, ну уявіть собі, навіть Грем каже, що я не підтримую жодне виділення коштів для будь-яких партнерів Сполучених Штатів. Є шанси, дійсно, що спробують, хоча б спробують домовитися на початку тижня. Якщо знайдуть спільну мову щодо кордонів, ну, тоді, можливо, є такі сподівання, знаєте, тримають keep my fingers crossed, як американці кажуть, тримають пальці схрещеними. Є варіанти, що, можливо, Сенат все ж таки спробує проголосувати, і, можливо, таки республіканці дадуть голоси, яких не вистачає. Розумію, що буде проблема, більша проблема з нижньою палатою. Нижня палата не має поки бажання, немає поки планів збиратися, повертатися до закінчення канікул. Нагадаю, що за календарем, я спеціально перед ефіром перевірив, лише 9 січня вони мають повернутися. Ну, вчора просто ми в Конгресі бачили, як виходили конгресмени, їхні помічники, навіть спікер Джонсон, і охорона виносила валізи, тобто вони так серйозно вже зібралися на канікули, зібралися в округи, зібралися на святкувати Різдво і далі відпочивати. Втім, є варіанти. Ну, і щодо нижньої палати, в принципі, за правилами, якщо лідер демократів у Нижній палаті проведе консультації зі спікером, вони можуть скликати, навіть попри те, що 9 число стоїть у розкладі, вони теоретично можуть скликати одне єдине позачергове засідання, на якому теоретично могли би розглянути цей 100-мільярдний пакет Байдена. Ну, тут в кулуарах ще один варіант навіть розглядали, казали, що за законом президент Байден своїм рішенням може скликати засідання будь-якої палати. Що Сенати, що Палату представників. Зрозуміло, що там прописано, що робиться це за надзвичайних обставин. Втім, ну, погодьтеся, ситуація теж надзвичайна. Ці гроші по фронту, триває війна, і по великому рахунку, ну, це могло би статися. Проблема ж не в тому, щоб їх скликати. Проблема в тому, щоб конгресмени погодилися дати голоси. Ну, а це все залежить від тих переговорів, які тривають просто зараз. Тобто, незважаючи на те, що Конгрес зараз порожній, є переговорники і від республіканців, і від демократів. І саме зараз, просто саме в ті хвилини, вони із Білим домом намагаються таки домовитися щодо кордонів. Ну, якщо домовляться щодо кордонів, це розблокує, сподіваємось, розблокує і всі подальші питання. А колеги, студія. Дмитре, наш гість має до тебе запитання, тож, пане Єгоре, прошу. Да, пане Дмитро, радий бачити. Останнього разу ми бачилися з вами в Вашингтоні. Десь, наскільки пам'ятаю, місяць тому. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, зараз зміна переговорника, якраз таки Мерфі на Шумера, це сигнал того, що Білий Дім готовий більше йти на поступки? Тому що ми розуміємо, що зараз питання більше навіть не про кордон, а про зміну міграційної політики, яка
Ну, є, скажімо так, проблемною і для обох сторін. З боку республіканців це питання, з яким йшов Трамп на вибори і, власне, проводив свою політику. З боку демократів це може бути проблемою через те, що і правозахисники, які є також електоратом демократів, будуть виступати проти. Чи є шанси зараз через зміну переговорника, скажімо так, зміна позиції Білого Дому, йти на поступки і все ж таки знайти рішення цього тижня? Ви знаєте, ну, сподівання такі є, те, що я чую. Ви абсолютно праві, тут просто є таке формулювання, яке використовують навіть конгресмени, вони кажуть посилення кордонів. Зрозуміло, що справа не про саме фізичне посилення кордонів, зрозуміло, що коли ми кажемо гроші на кордони, що це гроші не на те, щоб там укріплювати там чергову лінію Трампа, це на те, щоб докорінно, серйозно змінити міграційну політику. Те, що я чую, що навіть зараз переговорники від республіканців, демократів і Білого Дому перейшли вже від принципів, тобто в принципі вони погодили до деталей. Ну, наприклад, там був момент, що Білий Дім навіть готовий йти на поступки, він готовий дозволити у спрощеному режимі дати дозвіл на те, щоб депортували нелегалів. Зіштовхнулися лише з тим, ну, а скільки, там спеціальні дні хочуть визначити, а скільки в цей спеціальний день людей має перетнути кордон? 3 тисячі, 5 тисяч. Тобто, по великому рахунку, до чого я це кажу? Що перейшли вже від якихось принципових моментів, де Білий Дім не хотів поступатися, вже до деталей. Тобто, вони узгоджують там якісь цифри, вони узгоджують принципи, але по великому рахунку дуже сильно відчувається, що американська адміністрація, ну і сподіваюся, що ті переговори, які у президента Зеленського були особисто з Байденом, теж вплинули, ну і тут в Конгресі, що американська адміністрація, в принципі, готова йти на поступки, готова робити кроки назустріч. Дійсно змінився переговорник, дійсно це показує, що ну намагаються домовитися. Якщо міняють людей, то можливо, ну, версія, яку я тут чую, що можливо зміна переговорника якраз просто дасть там нові ідеї, новий поштовх, нові можливості домовитися. Знаєте, коли закінчився минулий тиждень, то бачив я в українській пресі і там в студіях інших телеканалів, казали, ну все, шансу більше немає, тиждень закінчується. Ну, бачите, є ще шанс зібратися, проголосувати, є шанс домовитися. Будемо сподіватися до останнього, хоча б тому, що на це сподіваються і самі конгресмени. Вони взялися це організувати. Ну, давайте подивимося, може і вийде. Так, Дімо, дійсно, цей четвер довів, що життя сповнене несподіванок. Дякую, як завжди, тобі за аналітичну цікаву розповідь. Це був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Пане Ігоре, ви забобонна людина? Ні. Проголосують? Сенат, думаю, так. Тобто зрушать... Ну, давайте так, проголосують 100%, так. Питання коли. Ну, тобто до... Кінця цього року, я думаю, що Сенат все ж таки погодить. З Конгресом є питання. Чи збереться Конгрес знову для того, щоб проголосувати і нижньою палатою це? Подивимося. Ви, власне, нещодавно самі повернулися зі Сполучених Штатів Америки. У вас є тісні контакти з колегами там. Але ж я думаю, що ви спілкувалися із самими американцями. Ви були в Огайо. Так. Які настрої? Для них дійсно от настільки важлива ця міграційна криза більше, ніж за підтримку українців? Із того, що я чув від американців, знову ж таки, різних американців, хтось абсолютно без якихось, безумовно підтримує Україну. І говорить про те, що нам потрібно продовжувати підтримку України. Хтось говорить про те, що а давайте розберемося, що ми надсилаємо і чи не занадто багато ми надсилаємо без прив'язки до кордонів. Тому що це, ну давайте так, досить штучна ситуація, коли нас прив'язали до внутрішнього питання. Всередині Сполучених Штатів абсолютно більшість все одно за те, щоб підтримувати Україну і надавати більше озброєння. Але серед республіканців є все більше і більше питань, а чи не забагато ми додаємо? А чи є якась звітність? А чи не призведе там збільшення надання озброєння до ядерної війни? А чи не потрібно нам ці кошти залишати в Сполучених Штатах і там використовувати на власні потреби? І коли ти сідаєш з ними, так, один на один, і починаєш говорити про те, що, хлопці, це неблагодійність. І це не тому, що така класна держава Сполучені Штати допомагає іншій класній державі Україна. Це про ваше майбутнє в тому числі. І зараз ви виділяєте гроші для того, щоб ви не насилали своїх
солдат або в Європу, куди зайде Путін після України, або в Тихоокеанський регіон. Якщо ми тут програємо, то це буде сигналом для Китаю, що можна переглядати кордони країн. І вони починають замислюватися. Потім ти кажеш, що ви думаєте, що ви нам надсилаєте просто літаки з грошима надрукованими? Так ні, 80% залишається цих грошей, які ви виділяєте в цьому бюджеті, у вас. В тому числі в штаті Огайо, там, де виробляються танки «Абрамс», і там, де виробляється 155-й калібр. І це означає, що ваша економіка зростає, ваші робочі місця збільшуються, ви платите там, ці підприємства платять більше податків, і це, знову ж таки, зростання економіки і вашого військово-промислового комплексу, який за останні 2 роки зріс в, ну, не в декілька разів, але на суттєво зріс, так, чого не було за останні років 50, мабуть. Тому це в тому числі і поштовх для економіки Сполучених Штатів. Коли ти говориш про те, що вас шантажують Російська Федерація ядерним озброєнням, а ви все ще на це ведетеся, тому що ми стільки раз перетнули умовні червоні лінії, і нічого не трапилося, тому що Російська Федерація абсолютно чітко розуміє, які наслідки будуть, якщо вони спробують використати ядерну зброю. І коли ти все це розкладаєш по полицях, а більш того, я кажу, а скільки ви думаєте, ви надаєте Україні? Ну, мабуть, що десь 2-3% федерального бюджету. Я кажу, так, стоп. У нас там і 0,5% немає федерального бюджету, по-перше. Тобто не порівняна та допомога, яка надається Україні, з тим розголосом щодо допомоги, яка надається в медіа. І тому сприйняття пересічного американця, що вони витрачають дуже багато грошей. І коли ти їм доводиш цифри, що, дивіться, ви нам надали менше 5, а навіть десь там 3% військового бюджету, не федерального, не загального, не країни, і ми за ці менше 5% зруйнували більше 50% російської армії, яка ніколи тепер не вступить у бій з вашими солдатами, але це є для вас загрозою, то я думаю, що це найкраща інвестиція в вашу безпеку, і взагалі в безпекову архітектуру світу. І тоді вони розуміють. Тобто тут там є зараз в медіа, на жаль, багато маніпуляцій або недостатньо інформації, як відбувається. І щодо звітності. Коли ти їм кажеш, що дивіться, ось ми, я в тимчасовій спеціальній комісії, яка щодо контролю за озброєнням. Ми розробили онлайн-інструменти, де кожна країна-партнер може в онлайн-режимі розуміти, де їхнє озброєння, як воно використовується, і що воно не потрапило на чорний ринок, до третіх країн, чи якимось чином. Те саме відбувається з контролем фінансів, які приходять в Україну. І ми звітуємо, і це знає і Білий Дім, і Державний департамент, але цим маніпулюють, на жаль, деякі політики. Я так розумію, що вони ще орієнтуються на перемоги на фронті. Але забуваю, що, наприклад, за моїми джерелами військових, 10 мільйонів потрібно щонайменше нам снарядів, аби вернути все до кордонів 91-го року. В Огайо, до чого домовилися? Як енергетичні наші об'єкти захищати, якщо можна, коротко? Тут потрібно розуміти, що в кожному штаті є якісь промислові можливості. Ми з'ясували, що в штаті Огайо є компанія, яка виробляла спеціальне укриття для армії Сполучених Штатів в Афганістані. Ми поговорили з губернатором, його офіс сказав, що давайте ми зв'яжемося і спробуємо допомогти вам, тому що ми розуміємо, що ця зима буде, на жаль, не спокійнішою за попередню, і вам потрібно там ці споруди, які захистять вашу енергетичну інфраструктуру. Це до того, що ми вже робимо, да, і вже зробили деякі об'єкти критичної інфраструктури, не тільки енергетичної, взагалі критичної, вони вже захищені. Це один з таких маленьких кроків, але більш практичних, про що можна домовлятися в самих Штатах, з адміністрацією самих Штатів або навіть міст цих Штатів. Я вам дякую за те, що ви до нас завітали, завжди вам раді.
Навзаєм. Дякую. І чекаємо на нові ваші відрядження в Сполучені Штати, щоб потім ви привозили нам гарні новини звідти. Гостем нашої студії був Єгор Чернєв, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради.